120 літрів гарячої їжі приготували волонтери громадської організації фонду «Якість життя» та частували нею нужденних у Боздоському парку. Усе в рамках благодійної акції, до якої долучилися Ужгородська міська рада та аварійно-рятувальний загін спеціального призначення головного управління ДСНС у Закарпатській області. Ми самі всі переселенці, ми приїхали спочатку з Луганська, заснували організацію ще в Київській області, працювали там. Ідея взагалі була допомагати людям в будь-якій ситуації. Навіть зараз, коли холода наступили, то ми звернулися до міської ради, чим ми можемо допомогти. І ідея це виникла не тільки в нас, а й в міської раді, і от пожежники приєдналися до того, щоб ми могли це зробити доступним до кожної людини. У Боздоському парку було невелелюдно, зокрема через погоду. Проте декілька людей все ж таки виявили бажання пообідати. Серед них і вимушені переселенці. Дізналась я в навісній ленті в телеграмі, і вирішили пройтись, прогулятися і смачно покушать, дуже вкусно. Відвідувачі польової кухні також могли випити гарячого чаю з печивом. Подібні заходи планують проводити щоп'ятниці о 12:00 у парку протягом усієї зими.